Вітаю! У даному відео ми розберемо такий use case, як виявлено більше 10 подій звертання на 22 порт SSH за годину. Тому почнемо. Переходимо до такого модулю, як Discover. В цьому модулі ми можемо побачити усі виявлені події на наших підключених кінцевих точках. Використовуємо заготовлені DQL-запити для сортування необхідних подій, а саме Agent Name NewCali для відслідковування потрібної машини та Rule ID 5760, що свідчить нам про невдалу спробу аутентифікації за допомогою SSH протоколу. Тепер, коли ми зрозуміли, що саме треба відслідковувати, переходимо до вкладки Alerting і створюємо монітор. Натискаємо Create Monitor, даємо назву UseCaseMonitor, залишаємо Monitor Type Default, метод також, виставляємо інтервал. Так як кожну годину для відео буде великим проміжком часу, візьмемо 5-хвилинний інтервал. Тепер виставляємо індекс Wazoo Alerts. TimeField вибираємо Timestamp. І тепер ми можемо побудувати наш запит за допомогою фільтрів, які ми вже використовували перед цим у модулі Discover. Перший фільтр це Agent Name і додатковий фільтр для Rule ID. А саме правило для виявлення невдалих спроб аутентифікації за допомогою SSH протоколу. Після того, як ми налаштували фільтри, ми можемо побачити на прев'ю спрацювання нашого запиту. Але зараз ми не робили перед цим ніяких невдалих спроб, тому показується, що не було виявлено таких запитів. Тепер додаємо тригер. Його налаштування відбуваються в залежності від того, які у вас задачі. Даємо назву 10 attempts і вибираємо межу спрацювання при виявленні більше 10 таких запитів. Тепер налаштовуємо Action. Ця частина не є обов'язковою, а лише у разі потреби надсилання сповіщень у певні середовища. В нашому випадку це буде Slack канал. Можемо також відредагувати саме повідомлення, але ми не будемо цього робити і натискаємо Create. Все. Тепер, коли ми створили наш монітор, можемо перейти до практичної частини, де спробуємо зробити невдалі спроби аутентифікації і побачити, як на це відреагує наш монітор. Перейшовши до нашої віртуальної машини, намагаємося зробити невдалі спроби. Нам треба зробити таких більше 10, тому після того, як я зроблю це, перейдемо до перегляду сповіщень. Невдалі спроби були авторизовані в системі, і давайте ще для прикладу зробимо вдалу спробу аутентифікації, щоб додатково це відобразити в системі. Тепер переходимо до нашого монітору, оновлюємо його і можемо побачити, що було виявлено спрацювання в нашій системі. Можемо переглянути, що в нашому Slack середовищі дійсно з'явилося повідомлення про 10 невдалих спроб. І освідчитися в цьому ми можемо за допомогою знову ж таки модулю Discover для перегляду усіх цих подій. Вибираємо заготовлене правило, і як бачите, маємо 11 спроб, і зазначено, що це були невдалі спроби аутентифікації. І якщо ми напишемо Rule ID 5715, то це навпаки вдала спроба аутентифікації, відображається остання наша вдала спроба. Розкривши подію, можна побачити в описі Authentication Success. Ось на цьому і все. Ми розібрали один з use cases. Дякую за увагу!